Через дію можуть отримати і 1000 гривень повністю вакциновані. В Україні запрацювала програма «Є-підтримка». Держава почала виплачувати гроші за щеплення. Щоправда, віртуальні, і витратити їх можна не на все, що заманеться. Як отримати підтримку від країни та на що тратять вакцинальну 1000 у Дніпрі – далі у сюжеті. Цю 1000 ще називають заохочувальною. Водночас нею мотивують українців до вакцинації та підтримують вітчизняний бізнес, який найбільше постраждав під час карантину. Пані Наталія про те, що можна отримати кошти від держави, почула з новин. Каже, гроші зайвими не бувають. І вже думає над тим, на що пустить свою 1000. Я би ілі на книги потратила, може бути на лікарства, да, тому що є їхня необхідність. Ну і, може бути, навіть на фітнес би пішла. Отримати 1000 за вакцинацію можна тільки через застосунок «Дія». Однак не всі знаються на сучасних девайсах. Через це виникають проблеми. Я не дуже дружу з телефоном, і телефон старий. Вот. Я не знаю, як зробити так, щоб у мене тут з'явилась «Дія». Як... Що зробити, що нажимати. Щоб отримати ковідну 1000 від держави, треба бути громадянином України старше 18 років. Зайдіть у розділ «Послуги». Знайдіть послугу «Є-підтримка». Виберіть для виплати карту «Є-підтримка» та натисніть «Отримати допомогу». Заява надіслана. Очікуйте зарахування грошей від Мінекономіки. Розрахуватись віртуальною 1000 можна лише за певні товари. Йдеться про книжки, абонемент у спортзал чи фітнес-клуб, квитки в кінотеатр, театр, музей, на концерт, квитки на авіа та залізничні рейси по Україні. А з наступного року ще й ліки та соцпослуги. У Мінекономіки зазначають, спочатку програми «Є-підтримка» найчастіше вакциновані кошти витрачали на книги, кінотеатри і театри. Ми вирішили дізнатися, на що планують витратити 1000 дніпряни. Ну, та, лікарства нужні. Можливо, в кінотеатр піду, можливо, піду, придбаю декілька книжок. Це спа-центр, відпочинок. На лікарства є ж пенсіонер. А на що можна? Ой, не знаю, приблизительно так мысли первые, это там на какую-нибудь литературу интересненькую, если удастся подыскать. Возможно, там в кино, например, сходить. Но так особо из тех вариантов предложенных, так больше особо ничего. 1000 можна витрачати протягом 4 місяців після нарахування. Якщо кошти за цей час не використати, вони повертаються в держбюджет. У Артема Мороза залишилось на віртуальній картці 30 гривень. Він не став зволікати і миттєво скористався підтримкою та придбав бажане. Коли я почув про цю виплату, спочатку я хотів купити собі абонемент до спортзалу. Але потім я числа 10 грудня, напевно, побачив на афіші, що до нас приїжджає Сплін. Я, не вагаючись, через декілька годин замовив квитки і сплатив їх. Там ще знижка була 50% на другий. У Міністерстві економіки зазначають, на сьогодні гроші встигли отримати понад 2,3 мільйона українців, а витратили вже 200 мільйонів гривень. На Є-підтримку в бюджеті країни передбачили 8 мільярдів. У 2022 році програму планують удосконалити. Лада Донець, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий».